Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на телеканалі «Поділля Центру». Ви дивитесь, як завжди, в цій порі програму «Сцена», програму, в якій ми говоримо про актуальні, болючі питання сьогодення, розмірковуємо над їх вирішенням. Але сьогодні в нас буде програма «Спогад», програма «Роздум» і, можливо, програма такого плану дій. Адже 21 листопада в Україні вшановували День свободи та гідності. І, безперечно, учасники тих подій, які сьогодні з нами в цій залі, будуть згадувати те, що вони відчували, що бачили в 2004 році, 2005, 2013, 2014. І саме сьогодні ми присвячуємо цим подіям, цьому дню присвячуємо нашу програму. І для вас традиційно ведуть і Андрій Мацейко та Володимир Гординський. Що ж, вітаю усіх глядачів в ефірі ток-шоу «Сцена». Отже, сьогодні ми будемо говорити, ну, тема у нас така, День свободи та гідності. Це все ж таки свято чи привід для роздумів. І запросили ми сьогодні багато людей, які пройшли все ж таки і Майдан, Євромайдан, Революцію гідності. Дехто на власні очі і бачив війну, яка триває і досі, на жаль. Отже, будемо говорити про це все з нашими експертами, яких сьогодні ми запросили, і з гостями студії. Тож представляю наших експертів. Це Валерій Лисков, представник Ради штабу національного супротиву від політичної сили «Батьківщина». Леся Стебло на той момент, на період Революції Гідності, була представником штабу національного супротиву від політичної сили «Удар». Юрій Смаль, комендант Хмельницького майдану, член ВО «Свобода», та Алім Міщук, громадський активіст. Ну і перед тим, як почати все ж таки обговорення і задати якісь запитання, давайте, можливо, все ж таки хвилиною мовчання згадаємо тих героїв Небесної Сотні, героїв України, які все ж таки поклали свою і душу, і тіло за нашу незалежність. Дякую всім. Отже, традиційно наше перше запитання до експертів. У вас багато спогадів про ті події, про ті часи. Зараз дискутують, ось переглядаючи інтернет, хто як визначає початок саме Революції Гідності, десь то вважає, що це було саме 21 листопада, так, коли вийшли студенти. Дехто вважає, історики, що це відбулося вже коли побили студентів. Деякі західні історики кажуть, що це 18 лютого, коли почалися найактивніші події, вже бойові події на Майдані. Давайте все-таки, можливо, кожен для себе десь визначив той момент, коли він відчув, що щось змінюється. Пане Валерію. Ну, перш за все, доброго дня, телеглядачі. Мені приємно бачити сьогодні громадських активістів і представників політичних партій, які сьогодні тут зібрались. Це ті люди, на плечах яких реалізовувалась мета – це повалення режиму Януковича. Ну, для мене на той час ми, політична сила «Батьківщина», після того, коли побили студентів, ми найбільше тоді змобілізувалися і почали вже кардинальні дії, дії організаційні, дії, які мобілізовували людей на Майдан і думали, як його технічно оснастити звукопідсилюючою апаратурою, зорганізувати людей. І був створений штаб національного спротиву, в який війшли три політичні сили і представники від громадських організацій. Перший крок, який ми зробили в той час, це ми почали створювати страйкові комітети на ринку, на транспорті, в школах, в освіті, в медицині. Були активісти, представники від цих закладів, структур, які очолили страйкові комітети. Ми піднімали людей і піднімали через, в основному через ринок наш, через наші організації. Особливо мені на той час нам допомогли в організації це транспортники, які своїми сигналами в 18-й годині і о 10-й годині ранку по всьому місту давали знати, що в країні, що людям треба підійматися, що людям треба змобілізуватися для того, щоб побороти цей злочинний режим.
І потім ми кожен день ранком і ввечері проводили засідання, планували від листівочки, вичитували кожен текст, планували транспорт для того, щоб забезпечити підтримку в Києві, тому що в Києві, столиці України, вирішувалась доля країни. І наша основна мета – це мета була, щоб акція була мирною, щоб мирно ці питання рішили, щоб мирно ця влада пішла з... віддала свою владу народу. На жаль, цього не вийшло. Не вийшло. І прийшло те, що почалося кровопролиття. І ми тоді створили Раду Майдану, громадське об'єднання «Майдан», яке почало робити структури. Перша структура – це була самооборона, яку організував Юрій Смаль тоді, і яка забезпечувала громадський порядок, тому що практично міліція тоді не забезпечила громадський порядок. Треба було забезпечити матеріально, щоб обігріти людей і відправити на Київ необхідні матеріали, і починаючи від дров і інші питання, які намети виставити, забезпечити в Києві, щоб люди могли проводити ротацію і підтримувати там на барикадах людей. Це все робилося разом, спільно. Політичні сили, громадські організації. На жаль, був такий період, що було прийнято рішення без партійної символіки проводити заходи. І коли це рішення було реалізовано, вийшло так, що ніхто в області не зміг зорганізувати матеріальне забезпечення, технічне забезпечення Майдану. І був невеличкий вакуум такий у нас в області. Потім знову, коли політичні партії повернулися своєю символікою на Майдан, тоді все відновилося і пішло організованому. Пані Лесі, будь ласка. Доброго вечора всім присутнім і нашим телеглядачам. Для мене особисто Майдан розпочався з тих акцій протесту, коли я, будучи в політичній силі в ударі, ми їздили в Київ на акції протесту. І я пам'ятаю, і тут присутні в залі теж колеги, бувші мої однопартійці, коли в один із вечорів ми приїхали з Києва, коли в Києві тільки-тільки почали люди виходити на Майдан, ми приїхали і в нас... В Хмельницькому ми побачили теж перший намет. Це була молодь, що дуже було приємно і дуже нас, скажімо так, приємно вразило. Це була молодь саме громадської організації. І коли ми приїхали на такому підйомі, на емоціях після багатотисячних цих мітингів, ми зрозуміли, що якщо не ми, то хто? Це вже була пізня година ночі, ми зупинилися на Майдані, почали спілкуватися і сказали, що немає вже часу на роздуми, нам потрібно діяти. І було прийнято рішення, декілька людей з нашої делегації залишилися тоді на ночівлю, тому що молодь, яка цілий день відчергувала, потрібно було відпочити. І двоє наших однопартійців залишилося до ранку на вахту. І тоді, звичайно, почався процес координації дій і зусиль. І, власне, хочеться сказати, що сьогодні, як ніколи, є розуміння того, що якби на той момент не зуміли домовлятися, можливо, би того всього і не відбулося, що ми маємо на сьогоднішній день. Але скоординовані дії, відповідальність один перед одним, чіткий план дій і, знову ж таки, відповідальність дало нам результат того, що Хмельницький Майдан був, і жодного дня не було, щоб в нас не стояли намети, щоб в нас не були забезпечені чергування. І стільки, скільки хмельничани, завдячуючи скоординованим діям і політичних сил, і громадськості, допомогли саме в столиці, Київському Євромайдану. Я думаю, що ні в кого немає жодних навіть якихось роздумів про те, що цього не було. Адже скільки допомагали і координували наші хмельничани, починаючи з речей, теплого одягу,
так само і продукти харчування, і коли потрібні були медикаменти, і дуже-дуже-дуже багато всього, ми постійно відправляли один-два буса, їхало в столицю, саме від хмельничан, від Хмельницької області, і від районних центрів, від сіл, тому що ми, як обласний центр, стали зразком. Відповідно, в кожному селі, селищі, районному центрі вже почали так само створювати, за нашим прикладом, штаби спротиву. І ми розуміли, що якщо ми не вистоїмо, то майбутнього в Україні не буде. І коли сьогодні собі дозволяють говорити деякі політикани, саме політикани, про те, що Майдан був проплочений, чи це щось було замовне кимось, це абсолютне невігластво і неправда. Тому що якби ми тоді не відстояли, сьогодні би вже ми мали можливість, або ми, ті, які були безпосередніми учасниками, взагалі би не мали можливості, тому що відповідно би були або за ґратами, або в іншому становищі. Ті події, які відбулися після Майдану, дали нам всім зрозуміти, що спланована була дуже страшенна провокація, і Росія нас ніколи не розглядала і на даний момент не хоче розглядати як незалежною і цілісною країною. Тому Майдан зупинив Путіна ще тоді. Він не сподівався, але ми всі показали, що ми на коліна ніколи не станемо. Бо коли кажуть, що українці стали з колін, ми не стали з колін, бо ми ніколи на них не ставали. І, власне, той, хто пережив Майдан, він нікого ніколи не забуде. І хто кожну хвилинку і кожну свою дію пам'ятає, він буде її пам'ятати і буде це переносити своїм дітям і онукам. Запитання досить таке цікаве, і воно наштовхує на спогади. Ну, я не можу себе відокремити від того, як для мене особисто. Це була «Свобода», я був членом партії «Свобода», і є членом партії «Свобода». Ми приймали тоді рішення на міському комітеті. Цьому передувало, скажімо, те, що ми бачили, що ситуація в країні заходить вже за межу. Оце всі наслідки панування банди Януковича. Ну, всі відчували на собі, не тільки політики, але й пересічні громадяни. І от такими покроковими було перше, це коли вшанування жертв Голодомору, і от активіст на той момент громадський, і зараз він такий, Ігор Чернецький, йшов в колоні з прапором Євросоюзу, на нього напали тітушки. І тоді вже свободівці якби стали на захист цієї людини, як громадянина в першу чергу. Ну і потім ці події, акції в Києві. І от саме 21 на 22 листопада ввечері ми прийняли рішення на міському комітеті, що потрібна ситуація потребує для того, щоб суспільство відчуло, що воно не залишилось наодинці. Політичні партії, зокрема «Свобода», має виходити на Майдан. І тоді ми вийшли приблизно 50 чоловік, були громадські активісти і політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ми вийшли, виставили намети, виставили прапори. Була ще тоді дуже слабенька озвучка. Але що ми зрозуміли тоді в ту ніч? Вони, як було дощ і сніг, потім вже вночі почав йти. Ми зрозуміли, що ситуація поверненню не підлягає, оскільки навіть вночі приходило дуже багато людей, які нам от свою підтримку надавали. І це, да, і словом, і вперше тоді вже з'явилися перші термоси з чаєм, перші канапки з'явилися, що хлопці, от ви молодці, що ми не залишили суспільство наодинці з тією кризовою ситуацією, яка відбувалася в державі. І от так, а потім було віче. Тоді ще називалося Майдан чи Віче на Європейській площі. Перші суточки під Кабінетом міністрам, я очевидцем цього всього був, коли стояли сотні тітушок, стояли на охороні, ці досить такі, половина з них були переодягнені співробітники МВС, які провокували, оці почалися суточки, і всі зрозуміли, що вже далі відкочуватись не можна. В подальшому так само, ну, якщо вже така можливість, штабом супротиву мене було призначено комендантом Майдану, покладали в тому числі і забезпечення, але я не кажу, що це робила тільки «Свобода», робили всі спільно, виставляли намети, координували забезпечення Київського Євромайдану. Це все проходило, і ті події, коли мирний мітинг зайшов у приміщення обласної ради. Ну, це все відбувалося, в принципі, скоординовано. Але
хотілося б сказати до тих, хто зараз іде в політику, хто є в громадському секторі. Це дуже приємно, що ви є, що ви контролюєте і владу, і політичні партії. Але хотів би вам сказати єдине, коли ви дуже критично ставитесь до того, що ми зробили чи маємо робити, ви повірте, що все змінюється, коли ти на себе береш відповідальність. Я от можу сказати, як коли перебував комендантом Хмельницького майдану, це дуже велика відповідальність взяти на себе мікрофон і закликати людей зносити шини. Ми розуміли, що тоді ми всі перебували, от хто зараз сидить перед вами, принаймні по праву руку від мене, ми перебували і під кримінальним переслідуванням. Ну, це досить важко і складно взяти. Але коли вже ти в цю межу переходиш, це ну, вже спонукає тебе діяти щиро, і все вже тоді шляхів немає. Напевно, що як і всі, які тут сидять, так само і я, коли Янукович прийшов до влади, якось воно душею не сприймалося, та влада Януковича, ну, відчувалося, що воно щось чуже. Тому завжди було якесь незадоволення. Потім, коли Янукович з Азаровим почали вести Україну в Європу, якесь було відчуття самого початку обману, що щось воно тут не так. І чимось воно кінчиться якимось фейком. Тоді ще слова фейк такого вроді би і не було, принаймні я його точно не знав. Ну, власне, так воно і сталося. І для мене Майдан почався, ну, напевно, що 24 листопада, коли я разом з хлопцями, дівчатами, підприємці Поділля, от ми поїхали 9 чоловік нас на Майдан в Київ, було приблизно 100 тисяч людей тоді було. Але після Майдану якийсь був осад нехороший, тому що Майдан тоді був, тоді були гасла «Без політиків давайте будемо робити». І на Майдані Незалежності студенти, громадські активісти, в основному студенти були, молодь, і треба їм віддати, певне, що нам шану, то, що діти наші, вони отак стояли. А на Європейській площі тоді політичні сили виставили намети вже, і якийсь той Майдан був розділений. І по поверненню з Майдану пройшло кілька днів, і стали процеси такі, що було зрозуміло, що вже політики, політичний Майдан і студентський, громадський Майдан буде об'єднаний. І мені кажеться, це саме стало спусковим гачком, що тих дітей 30-го числа вирішили розігнати. Певно, що влада відчула загрозу, що громадянське суспільство і політичні сили можуть з'єднатися, і це для них було катастрофою. І вони розігнали тих дітей, ну і, звичайно, після цього на другий день, це вже Майдан, мільйонний Майдан. Це от звітом я так себе бачу. Напевно, що я зрозумів, що вже по-доброму не буде, і буде те, що відбулося. Це ніч з 10 на 11 грудня 13-го року, коли була перша зачистка Майдану. В цей час, я не весь час був на Майдані в Києві, але саме в цей час, цю ніч був там. Було зрозуміло, що добром не кінчиться, тому що влада використала тоді і заборонені засоби, і вже кидали тоді світлошумові гранати, і штурм був будинку профсоюзів, де треба віддати дань тоді саме депутати Верховної Ради. Вони там стояли біля дверей, не пускали, взяли на себе, напевно, що найбільший удар. Ну, а потім Майдан Хмельницького, власне, і вже після Нового року я перебував в Хмельницьку, на Хмельницькому Майдані. Звичайно, ми не громадські організації, це не політичні структуровані партії, щоб вони так було потужні, але якби не було, тут сьогодні сидить, певно, що більша частина все-таки не членів партії, а просто представники громадського суспільства, громадянського, які були тоді. Партії, звичайно, це було добре, без них би не обійшлося, але якби не було тих людей, які є, і тих тисяч, які були на Майдані тоді, то, напевно, щоб революції не відбулося, і я жодного дня не жалію. Знаєте, ми фокусуємося на 13-14 році, а все-таки цей день має два моменти – свободи і гідності. Свобода асоціюється, так розумію, з 2004-2005 роком. Так ось, два таких, спробуємо проаналізувати два моменти. Перше, яку свободу тоді здобули, а зараз чому революція гідності? Тому що революція – це кардинальна зміна, це зміна суспільно-політичного ладу, це зміна формації, будь-який історик, юрист, фахівець скаже. В чому відбулася ця революція? Ну, я би хотів сказати. Тобто, оскільки по свободі і по революції. Але коротенько, по будь ласка, тому що по революції, я зрозумів. У нас є коротко, багато бажаючих. 2004 рік, член обласного виборчого штабу Віктор Ющенко, це я. І мене тоді було призначено в Києві на Майдані координатором, як тоді називали, польовим командиром Хмельницької області. І в наш штаб знаходився
в кінотеатрі «Орбіта» на Хрещатику. Тобто всі люди, які приїжджали, вони зверталися туди, ми намагалися. Порівняння не порівнюється, оскільки дві речі відбулися кардинально. Тоді ми ще були наївні і вірили в те, що політики можуть якось, ті, що перебували у владі, змінитися, виявилося, що це неправда. Порівняння те, що не порівнюється те, що в 2014 році відбулося найжахливіше, від чого не, можливо, можна, загинули люди. І от зараз наслідки, ви кажете, наслідки наступні. Після Революції Гідності у нас відбулася контрреволюція негідників. От в чому основна проблема. Це так завжди в історії, революцію робить романтики, розуміємо, класична ситуація, але люди. Дуже складно на собі відчувати, що нас використали. Нас використала система, яку ми не зуміли зламати. І от сьогоднішній день, ви знаєте, що найбільше мене вражає? Коли до Стели Небесної Сотні приходять люди, які були стовпами режиму Януковича. І вони зараз покладають квіти, висловлюють палкі промови, а насправді вони будуть коритися і прислуговуватись будь-якому режиму, якщо вони будуть туди вмонтовані, якщо вони будуть членами цієї команди, чи членами, гвинтиками тої системи, вони завжди будуть працювати. Це може бути і зовнішній чинник, і внутрішній, але, на жаль, ми це спостерігаємо. Власне, теж декілька слів, тому що нас багато бажаючих ще теж прокоментувати. Знаєте, на мою думку, 2004 рік, коли була помаранчева революція, ми ж всі пам'ятаємо, що це якраз Янукович, саме був пік його керівництва. І що тоді було втрачено? Втрачено тоді було те, що люди сподівалися, що відбудуться кардинальні зміни. Ну, не відбулися, все ніби затихло. І що в свою чергу вилилось? Вилилося те, що ми мали в 2013-2014 році. Але я думаю, що це все не випадково, тому що агенти Кремля, вони нікуди не дівалися з нашої України і завжди були на місці. І план стосовно 2013-2014 року, коли ми би просто в один момент прокинулися в іншій державі, міг дуже бути чітко зреалізований. Власне, хочеться сказати, що ідеали Майдану, вони не виконані. На жаль, ми сьогодні маємо, і це маємо відверто говорити, що народ використали, людей використали, і сьогодні тітушок делегували на антимайдан, сьогодні одягнули вишиванки і з усією відповідальністю кричать «Слава Україні!». А ми ж то знаємо, що це абсолютно не так. Які були наші помилки після Революції Гідності? Нам в жодному разі не потрібно було розходитись. Ми допустили той так званий закон про люстрацію, який допустив сьогоднішніх тих чиновників назад у свої крісла, і знову ж таки відбулася контрреволюція. І ми не достояли, ми подумали, що в один день ми прокинемося, ми знову ж таки наступили на ті самі граблі, що в 2004 році. Тому Майдан для нас не завершився всіх, я думаю, що він триває. Але з приводу того, що політики, які підтримували, мовно кажучи, той режим, потім прийде якийсь час і скажуть, що цю владу потім, то це ж постійний процес відбувається. Як в будь-якій релігії є людина, яка згрішила, вона має право покаятись. Ми знаємо одного чоловіка, який сьогодні каже, я ж не знав про Голодомор, наприклад, в 80-х роках, коли був головним ідеологом ЦК Компартії України, умовно кажучи. Але будемо вважати, покаявся, зрозумів і... У 2004 році мені довелося бути спостерігачем від Віктора Ющенка в Слов'янську. І після закриття дільниць, яка була там ситуація тоді на Донбасі, після закриття дільниць нас начальник міліції, наші 4 чоловіка з Хмельниччини, супроводжував до готеля. Тому що тоді вже були озброєні тітушки, там стояли і в готовності, щоб нас побити, щоб ми попідписували ті чи інші документи. Така була там ситуація на Донбасі. І потім, коли ми боролися за Ющенка, і перш за все боролася Юлія Тимошенко за нього, він її в 2010 році зрадив, привів Януковича до влади. І сьогодні каса Януковича, всі платіжки, говорить про те, що йому було заплачено великі гроші для того, щоб зрадити помаранчеві ідеї і привести до влади Януковича. Тому і
було доведено до того, що відбулася революція гідності. Євген Поверзнюк, голова ГО «Україна. Рідний край». Пам'ятаю початок Майдану, дуже запам'ятав всім, коли прийшов Юрій Смаль. Комбінат Майдану зайшов, каже: хлопці, що треба, що принести, що привезти, що потрібно. Да. Запам'ятався полум'яний революціонер, романтик Олександр Семчишин, сьогоднішній наш мер. Ну і зараз романтик щось хоче зробити. Ну чи можна святкувати? На жаль, це скоріше поразку не святкується. Перше, це на сьогоднішній день це дуже така печальна дата, на жаль. Що взяти результати помираючої революції? Звідки взявся Янукович, звідки взялися події цієї революції гідності? Того, що продали, здали людей, здали революцію, за бабло поставили знову людей і самого Януковича, прийшла індульгенція, і ці люди і зараз при владі, і так само здали і цю революцію. Я завжди повторював, що оці фрази, постійні лозунги, вже не треба. Ми хочемо говорити про реальні, конкретні дії. І, будь ласка, панове політики, якщо мені здається, якщо людина каже, що слово «мене використали», це звучить, ну, трішечки це дитину можна обдурити, там ще щось. А використали цілий народ, це що народ признається в тому, що він, ну, не зовсім… Наша політична система, до речі, цього допускає. От чому питання. Я дякую. Шановні телеглядачі, Бірюк Лев Васильович, «Батьківщина», і зараз депутат Хмельницької міської ради. Знаєте, я б коли почув, що поразка якась відбулася, ну мені не, ну просто сміятися не можна, плакати то теж. В чому поразка? 16 січня, дорогенькі мої, був прийнятий закон силами депутатів, 235 чоловік, який нас ставив на ті коліна, як ви казали, що ми не стояли, то ми стали би на коліна, якби не було Майдану, бо то в сталінські часи закидали. Не можна було збиратися більше 3 чоловік, не можна було 5 машин підряд їхати, і так далі, і так далі. Там була низка законів. І якби не було Майдану, ми сьогодні жили би в цих умовах. І сьогодні оце нас би всіх, ми тут зібралися на сцені, і зараз по одному туди вивели би. То яка поразка? Ми виграли. А Майдани відбуваються тільки тоді, коли влада не хоче йти слухати свій народ. А народ наймає владу для того, щоб вона державою керувала. Народ – хазяїн. Так от, я хотів одне сказати. Ні партії обирали, ви кажете, партії, от вони помилки обирають. Та не партії обирають президента, а обирають виборці. 37 мільйонів виборців обирають. А в партіях такого немає, 37 мільйонів. Ну так чи ні? Не партії обирали більшість нинішню в парламенті нашому. І тому я сам собі і вас хочу запитати, коли відбуваються Майдани? І чи буде Майдан ще один? Буде, тому що і сьогодні влада не прислухається до людей. Абсолютна більшість людей сьогодні по Інституту соціології, біля 80% людей, владу не сприймають і хочуть поміняти владу. Тобто ми з вами хочемо дострокових виборів і президента, і парламента, а вони не хочуть йти, то буде Майдан чи не буде? Ну, якщо вони не будуть йти, значить ми підемо на Майдан, і вони підуть. Тепер я хотів два слова ще сказати про нашу от дійсність. Ви знаєте, легко показувати туди пальцями, коли там в Києві щось не так там роблять. В нас в 20 районах Хмельницької області стоять пам'ятники Небесній Сотні. А в місті Хмельницькому, в якому демократична влада, в якому всі герої, і ми з вами тут сидимо, зняли Леніна, пропили, проїли, куди вони його діли. І пам'ятника нема по сьогоднішній день. Не соромно? Мені соромно. І тому я на сесії виступаю і кажу, куди ви діли бронзу чи гроші? Кажуть, нам гроші повернули. Повернули, то будуйте пам'ятник. А де тоді? І як жити далі? Лев Васильович, давайте будемо триматися, давайте будемо триматися купи, так само, як ми трималися тоді. Ну, так само, як ми тоді, але ніякої поразки після Майдана ми ніколи не отримували. А це міська влада, Лев Васильович. Будь ласка, ми не обговоримо зараз. Тут Леніна ж Мельник вкрав десь, виявляється. Анатолій Панчук, один з сотників Хмельницької сотні «Свобода», зараз депутат Хмельницької обласної ради.
Ну, по-перше, по запитанню, яке лунало, в чому різниця між майданами? В 2004-му чому кажуть, що люди здобули свободу? Тому що їх пробували поставити в стойло, вибачте на слові, а вони не погодились, і вони вийшли. Вони зрозуміли, що вони вільні люди. І вони тоді вийшли на Майдан і здобули першу свою перемогу, перш за все, над собою. Вони стали вільними. А чому Революція Гідності? Ну, для мене Революція Гідності почалася 1 грудня. Хоча я був на Майдані в Хмельницькому з 22 листопада. Зранку включив телевізор, бачив, студентів побили. Ну, і як люба нормальна людина, я не міг це стерпіти. І ми разом з хлопцями, десь чоловік 200 нас в Хмельницькій області, поїхали на той Майдан. І ми вже тоді знали, що ми звідти не підемо. Розумієте? Гідність була в тому, коли люди з фанерними щитами йшли на інститутку проти так званих правоохоронців, але їх важко назвати таким словом, коли вони в нас стріляли з автоматом Калашникова. Розумієте? І я би хотів, ну, мені трошки дивно, коли люди закликають зараз деякі на Майдан, щоб люди виходили, а відповідальність брати за тих людей, за ті можливі наслідки, які будуть. Щось ніхто не хоче. Я би хотів знати, от ті громадські діячі, які в 2013 році, на той час громадські діячі, зараз стали народними депутатами, кричали, що давайте без політики будемо. А де вони були 30 листопада, коли студентів били? Чому вони не кричали перед Беркутом, що давайте без політики? А їх там не було. Їх там не було. Так що треба дуже обережно говорити про майдани. Якщо сказали, значить бути готові втрачати своїх друзів. Ну, я там втратив своїх друзів, Бондарчука і Дзевульського. І тому я дуже обережно ставлюся до таких слів і не кидаюсь. Звичайно, якщо люди вийдуть, свобода буде разом з ними. І ми, як були разом з ними 18-20 лютого, так і будемо в майбутньому. Це є така наука-філософія, де написано, що ми можемо події або пришвидшити, або сповільнити. Нікуди ми не дінемося. Потрібно вчити історію, читати класиків, де якщо низи не хочуть, то верхи не можуть. По-любому щось відбувається. Хочемо ми то, чи не хочемо. Я хочу сказати, що історія України незалежна, вона йде по спіралі. Щоб ми з вами згадали студентські заходи, які були на граніті, Україна без Кучми, Помаранчева революція, Революція Гідності. І якщо от люди сьогодні при владі, там в Києві сидять в теплих кабінетах, в Хмельницьку їх теж тих кабінетів хватає, вони думають, що на цьому вся ця спіраль закінчилася. Ні, вона буде розвиватися. І тому треба 100 раз подумати, що в тебе робиться в душі, що в тебе в голові, коли ти йдеш в владу. Тому що треба буде нести відповідальність 100%. Чи варто сьогодні закликати і говорити про те, що давайте знов на Майдан? Дуже багато зброї в державі. Треба все це робити дуже обережно. І сьогодні ситуація кардинально інакша, ніж була в 13-му році, коли осінню чи на зиму ми вийшли. Тоді зброї не було. Тоді був зрозумілий ворог абсолютно. Сьогодні є ворог внутрішній, є ворог зовнішній. І треба так себе вести, щоб на плечах не прийшли російські війська сюди на Хмельниччину. Але це означає, що ми повинні терпіти весь те, що робиться сьогодні, тому що реально люди стали в 3 рази бідніші. І сьогодні не тільки ті, які не виходили на майдани, кажуть, ну і що ви добилися, а й багато тих, які були на майданах, думають, чешуть потилицю, чи все сталося так, як є. Тому сьогодні потенціал до різних таких потрясінь дуже великий, але, звичайно, би хотілося, щоб ми прийшли це гладше якось. Але те, що революція дала свої результати, ми сьогодні повинні абсолютно признати. Ми сьогодні маємо, є декларування, ми вже бачимо, ми ті депутати, ці політики, вони між собою вже лбом стикнулися, суспільство стало відкритіше. Тому, я думаю, сипати попілом собі голову в жодному разі не можна і не треба. Я теж буквально один коментар стосовно того, що сказав Алін Міщук. Крім того, що ми побачили е-декларування, ми ще дали можливість в майбутньому виборцю зробити правильний вибір. І якщо, знову ж таки, на наступних виборах ми побачимо ту саму картину, то, вибачте, нема нам що нарікати. Значить, ми заслуговуємо на тих, на ту владу, на яку ми самі обираємо. І те, що одним із позитивів після Майдану ми маємо, це наскільки більше в нас стало громадських організацій, наскільки ми більше навчилися саме через інститути громадянського суспільства впливати на владу. Це один із важливих чинників, і я думаю, що тут ніхто не буде навіть в суперечки ставати. Дякую. Юрій Крисюк, Ярмолинці, заступник голови спілки побратими об'єднані в Хмельницької області. Голова МЕНЮ Микола в Україні. З
89-90 року член партії «Народний рух Україна». Це студентські роки, це молодь, це... я був молодший навіть, як зараз мій син Євген сидить. Да? Пройшов Майдан з батьком від початку до кінця, з 21 листопада до Паски я там був. Єлі мене Буньківська звідти забрала, бо були б мене там, я би не вернувся звідти вже. Мене декілька раз хотіли вже то в Жовтневому там прикінчити, то ще випадки були по Києву, в метро, на Майдані. 2004 рік, як в моїй пам'яті залишився, що відбулося, да? Да, ми дійсно думали, що ми здвинемо те все, що відбувалося до того часу, ми нас приспали, нам стало добре, ми розмічталися, ми на хвилі помаранчевого Майдану, ми поїхали далі. Нам стало легше, нам стало краще, долар більш-менш стабільний, люди трошки пожили. Нас приспали, вони сторгувалися, продали Кучма із Ющенком, домовилися, вони боялися на той час вже клану Ахметова і Януковича. Ставленик Януковича і ставленик Ахметова, який поубирав всіх бандитів донецьких, підімняв все під себе, ви знаєте, як підривали на стадіонах, да, там, і таке інше, весь бізнес, весь метал, металургія, все, що можна було захопити, він захопив, і йому треба було, щоб хтось на рівні Кабінету міністрів, прем'єр-міністр, це ваша думка, зрозуміла. Майбутньому давайте президент. Трошки, так, да. До теми повернемося. От, ну, а по темі ми ж тему трошки зламили. Але, на 2004, люди, які хочуть на 2004 рік, я вибачаюсь, знаю, що мало часу, всі хочуть виступити, я рідко буваю тут, на жаль. На жаль. Запросили, я всім вдячний. От такі ганебні явища, сьогодні в Ярмолинцях, я у Фейсбук викинув, це ну, просто вже край, межа. Всі тітушки, регіонали за конкретні справи, вся, ну, в общем, майданівців нікого я не бачив, нікого не запросили, вони мають совість ще прийти до пам'ятнику Небесної Сотні, положити квіти. Да? Ну, я там трошки більш-менш адекватно, як я міг себе стримати, прореагував на це, зняв на відео, все я їм сказав, хто вони і що вони. Всіх знаю, всім вдячний, з усіма перебував на Майдані Хмельницькому, штурму обласної ради. Всі молодці. Давайте ще раз все-таки осмислимо, об'єднаємося, признаємо, що дійсно, можливо, то перемога, ні перемогою це назвати не можна. Я вважаю, що рахую, що це десь 0-0. Треба працювати, об'єднуватись. Я бачу, що є з ким. Це моя думка, можливо, я її зміню завтра, можливо, побачу рух якийсь і це. У мене є претензія, чи як це можливо назвати, до свободи. 23 чоловіки. Які штурмували Жовтневий, з 300 чоловік там, чи скільки там тих сотників було, половину з цих 23 чоловік до свободи ніякого відношення не мали. Але під прапором свободи построїлися біля КМДА, хто пам'ятає, да? 20 лютого, пішли під пулі, реально, з Юрою, Юра сказав, ніхто ні за кого відповідальність не несе. За 3 роки не спромоглися зібрати навіть цих людей, познайомити між собою. 23 чоловіки, Вітя Боднар, Кузнець, Женя, Сатанова хлопець простріляний. Трапезон, да? Всі вони спілкуються. Вони всі Юрко, спілкуються. Кузнець щойно був... Ну, не... Можна перебивати, я вибачаю. Кузнець сьогодні буде в... Кузнець є, стоїть до там. Є, Микола ждемо. Є, постійно да. З нами. Женя це не хоче заходити. Женя, ну, Женя постійно якось це з нами. Можна. Ну, Юрко. Якось це можна, давайте, якось давайте, це можна робити. Ну, 23 чоловіки, половину з них на свободу. Стосунки між собою, давайте з'ясуємо після ефіру, в нас ще є люди. Пане Юрію, давайте ми надамо слово іншим. Доброго дня. Климчук Олександр, активіст Євромайдану в Києві та в Хмельницькому. Штаб громадянської оборони Хмельниччини. Тут прозвучала така тема, що в нас політичні партії зробили Майдан. На превеликий жаль, у нас до сьогоднішнього часу немає тих політичних партій, ось, які дійсно сповідують національну ідею і являються всенародними, які можуть підняти людей. От. До 2014-2013 року у нас політичне суспільство не існувало, у нас існувало громадянське суспільство, тому що політичні партії, ні одна на той час, які були,
вони не були структуровані по селах, там, по містах, ось, і люди всі в нас аполітичні, тому що, ну, в принципі, життя затягує далеко від того. От, тому Майдан зробило все-таки більш громадянське суспільство, тому що була зневіра до партії, і я в Києві, в Хмельницьку спілкувався досить з багатьма людьми, які не були членами політичних партій. От, а вони возили дрова на Майдан, харчі давали, допомагали шини, як могли. От, це одне. Ще інше таке теж. От, коли стала вже, пройшла Революція Гідності, так от, і в нас стали ті колишні політичні партії, які були, приходити до влади, от, вони, на превеликий жаль, я не знаю, прийшли там на користолюбстві, можливо, можливо, на якихось там власних амбіціях. Тому що коли вони прийшли до влади, от нас тут всі кажуть, от, та нас надули, та нас розвели, та ми нічого не могли зробити. Ось. І це, на превеликий жаль, звучить від спікерів, так, які були там представниками партій. От. От в нас Леся Судець-Стебло, вона що, при владі не була? Була вона при владі. Саша Семчишин, він що, в нас при владі не був? Не керували в обласній адміністрації? Керували. От. А чому не поперли звідти тих людей, які підтримували регіонів? У нас є мало часу. Поки вони Андрій передає вони, ще. Вони, у нас надзвичайно мало часу, будь ласка, по хвилині. Вечір добрий. Хмельницький люстраційний комітет, Анатолій Кравець. Ви знаєте, стосунки між простими громадянами і владою завжди були якимось камнем спотикання. Вони ніколи не складалися. Всі революції, які відбувалися, десь народ був чимось незадоволений. Ну, ви знаєте, те, що відбулося у 2004-2014 році, можна по-різному називати, як помаранчеву, так і Революцію Гідності. Ви знаєте, неприємно чути те, що сьогодні до стели підходять колишні регіонали і здівательські ложать туди квітки і все остальне. Але навіщо нам далеко ходити? У нас сьогодні в залі присутні громадяни, депутати багатьох скликань, які профукали цих дві революції. Розумієте? Давайте будемо відвертими. Як помаранчеву, так і Революцію Гідності. І того самого пам'ятника Леніна всім відомо, хто вкрав і при якій владі в місті у нас вкрали цей пам'ятник Леніна. На жаль, давайте згадаємо трошки, хто творив революцію останню, Революцію Гідності. Це були молоді, енергійні люди. І я думаю, що сьогодні ось цим старим партіям, оцьому сміттю, вже пора відсторонитися від цього всього, забути і не повчати нас отут, що і як нам робити. До влади мають прийти молоді, енергійні, потужні люди, взяти країну в руки і робити далі країну, тягнути далі до Європи. Ви знаєте, ще два слова про те, що ми тоді наївні, в Києві стояли ті, хто був під сценою. Ми що хотіли? Ми хотіли змінити країну, ми хотіли поміняти систему. А ті, що стояли на сцені, Авакови, Яценюки, Порошенки, роздавали обіцянки і мріяли лише про одне. Чим пошвидше зайняти теплі крісла банди Януковича, розумієте? І тому така сьогодні недовіра до влади, і тому не склалося. І оця громада, яка сьогодні прийшла до влади, не хочу їх називати і поливати далі брудом, вибачте, вони сьогодні виходять до нас в тих самих вишиванках, і ви виходите, шановні депутати, які просрали ці дві революції, будемо називати своїми іменами, ви виходите до нас в тих самих вишиванках, вчите нас патріотизму і розказуєте, як нам жити. Так що, я думаю, що це все рано чи пізно зміниться. Просто час потрібен для того, щоб поміняти. Дякую. Тетяна Лукіна, громадська організація «Громадська палата». Я хочу сказати, що нічого в житті не відбувається даремно. І 2005-й помаранчева, і 13-й, вони свої наслідки мають. Це сплеск національної свідомості, сплеск національної гідності. Проснулося наше громадське суспільство. І я хочу сказати, що незважаючи на негатив, який після того все-таки всплив і є, і продовжує, тому що боляче, звичайно, бачити людей, які стояли на Майдані, а зараз чинять негідно, але ми бачимо і те, що в нас багато людей зараз проснулося і працює задля нашого майбутнього. І наша молодь трішки іначе дивиться вперед. Так що свої позитиви ми бачимо.
Тетяна Баско, волонтер і громадський активіст. Я хочу сказати про те, що як би там не було, на сьогоднішній день дуже важко нам, людям, але в той же час ми бачимо, наскільки розрив ще більше відбувається між владою і звичайним українським народом. Хто-хто, а нашим народом українським дивується, захоплюється весь світ. Це правда, правда ж? Тому що захоплюється мужністю, як ми здружилися, як ми стаємо, не дивлячись на те, що як ганьбить і як нас гнобить влада. І хочу сказати про те, що віра в силу нашого народу, простих, звичайних українців, була і залишиться сильною. Анатолій Потерба, заступник старостатинської спілки ветеранів війни в Афганістані, член правління спілки АТО міста Старокостянтинова. У мене зараз немає довіри ні до одної політичної партії. Ми всі бачили, як афганці в 2010 році, це громадська організація, як ми добивалися своїх прав. І на даний час з'явилось дуже багато громадських організацій, які повинні згуртовуватися, і вони повинні вирішувати долю в країні. Тому що політичні партії, вони, члени політичних партій, вони тільки борються за своє крісло, а не за Україну. А в громадських організаціях це дійсно патріоти України. Візьмемо навіть громадські організації, скільки почали допомагати для АТО. Якби не ці громадські організації, нічого б не було. Я не бачу, що політичні партії, я дуже багато часто їжджу в зону АТО, я не бачу, що політичні партії допомагали чимось, приїжджали. Тільки громадські організації їздять. Знаєте, я хочу сказати кілька слів. Я не є членом жодної політичної сили. Але вибачте, сьогодні наше суспільство, як в керівництві суспільством, задіяні політичні партії. Яким чином ми маємо працювати, представляти державу, представляти народ? Тільки через політичні партії. І сьогодні говорити, що політичні партії – це все абсолютно сміття, а от громадянське суспільство рано чи пізно, громадянин, активіст, він переходить в політичну силу. Немає іншого механізму, інша справа, що ти в цій силі, що ти в цій силі будеш робити. І ще... Дякую, Алім. Давайте ще і будемо відбивати. На праві спікера, по-перше, так само додати декілька слів. Шановні, хотів би звернутися до вас. Ви абсолютно слушно сказали, що політичні партії без підтримки народу нічого не вартують. Це ви сказали. Звичайно, не могли би ми не утримувати Майдан, ні Київський, ні Хмельницький, якби не було на то щира ваша воля. І ми все цінуємо. А на жаль, от підтримуючи те, що сказав Алім, іншої ситуації, заходьте у владу. Ви не думаєте, що якщо ти йдеш у владу, йдеш у владу, так як проходять наші там представники політичних партій, моєї політичної партії. Це такий мед. Я вам скажу, мені 61-й рік вже, і це невелике задоволення, але ми мусимо то робити. А я вам пропоную, і вам пропоную. Не хочете створити власну політичну партію. Інакшого шляху немає. Пане Юрію, дякую, будь ласка. Василь Михайлович Полагів, активіст Майдану з першого до останнього дня. Я дякую всім тут присутнім, того, що немає тут ні одної людини, яка не була на Майдані. Що я хочу сказати? Ні одна країна не здобувала так незалежність, як Україна, обмила кров'ю. І зараз рвати куфайку, той вкрав, той поділив, той не так зробив. А хіба ж ми не знаємо, хто вкрав Леніна? Всі ми прекрасно знаємо. А хіба ж ми не знаємо, хто в даний час зараз нагороджує ту людину, яка голосувала 16 січня за закони і дає орден за добробут, який допомагає Хмельниччині? А хіба ми не знаємо, хто відправляв тітушок на антимайдан? Та все ми прекрасно розуміємо. Але все не від нас, простих громадян, залежне це все. Справа в тому, що нас далі використовують, і нашими цими здобутками всі не можуть ніяк наїстися. Дякую. А революція не закінчилась, революція ще буде вперед.
Ну, дивіться, я, мабуть, на завершення от, скажу так, що от в мене залишилося одно, залишається одне риторичне запитання. Воно риторичне, тому що я не потребую відповіді на нього, не від кого. Якщо порівняти 2005 рік, 2014, перепрошую, тоді помаранчева революція, політичні партії, більшість демократична, вони об'єдналися, бо був один спільний ворог, назвемо його ЦВК. Так? Тому що ну, неправильно порахували, підрахую, вибачте на слові. 13-14 рік один був спільний ворог Янукович, партії об'єдналися. Що зараз, коли у нас знову ж таки є спільний ворог, це сусід, так? По кордону, якщо брати. Ось, а партії не об'єднуються. Чому? Зате об'єднався народ. Зате об'єднався народ. По-перше, якщо в класі, якщо нормальні діти, нормальна сім'я, ти не станеш наркоманом, тебе не заставлять стати наркоманом ніколи. Франція воювала з 1700, якщо мені зараз пам'ять, 89-го революція, до 1814-го. Мінімум. Зовнішні вороги, внутрішні вистояли. Ми не гірші. І нема чого боятися власного народу. Ми дивилися програму «Сцена». Дякую всім. Ви дивилися ток-шоу «Сцена». Андрій Мацайко, Володимир Гординський. До зустрічі наступного тижня. Хай щастить.